Надвірнянщини на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю вас. У студії працює Івана Осташук. Протягом 20 хвилин ми говоримо про те, чим жила Надвірнянщина останні дні. Ні новому мовному законопроекту. Так висловили свою позицію щодо мовної політики в Україні надвірнянці. Люди просто обурені таким зухвалим ставленням найвищого представництва держави до національних цінностей. 5 червня на підтримку української мови на Майдані Шевченка у місті Надвірна відбулась спільна позачергова сесія Надвірнянської районної та міської рад, а також швидше. За настроєм надвірнянців спостерігала і наша знімальна група. Із самого ранку під стінами Надвірнянської районної ради та райдержадміністрації громадські активісти Надвірнянщини висловили свій протест, збираючи підписи проти загрозливого для української мови законопроекту. По всій Україні проводиться збірка акції, збірку підписів про те, щоб захистити нашу українську мову. Ви прекрасно знаєте, що на сьогодні у Верховній Раді стоїть питання про введення другої державної мови. І громадськість Надвірнянщини долучилася до підтримки те, щоб не заборонити, щоб депутати Верховної Ради не проголосували за закон, які про двомовність проти української мови. Зібрані підписи голова громадсько-політичної ради Ярослав Лисюк офіційно передав представнику районної ради Ігорю Пецклинцю. А о 12-й годині на головній площі міста пройшла спільна позачергова сесія Надвірнянської районної та міської рад, а пізніше – віче. Єдине і основне питання сесії – це звернення депутатів і надвірнянців до президента України, голови Верховної ради, прем'єр-міністра України про недопущення прийняття мовного законопроекту Ківалова-Колісніченка, який передбачає фактичне введення російської мови у життя низки регіонів. Депутати Надвірнянської районної ради та депутати Надвірнянської міської ради вкрай стурбовані прийняттям Верховною Радою України в першому читанні законопроекту номер 9073 про засади державної мовної політики. Зазначений законопроект містить норми, відверто спрямовані на мовний розкол української нації та встановлення чіткого мовного поділу засобами державного примусу. На захист української мови зібрались українці у багатьох містах. Основне протистояння відбулося під стінами Верховної Ради. Проте скандальний законопроект таки вдалося ухвалити у першому читанні. За проголосували 234 народних депутати. Сьогодні в центральній частині нашого міста на Майдані Тараса Григоровича Шевченка зібрався небайдужий люд. Саме сьогодні ми, які вважають себе не тільки свідомою нацією, а величним українським народом, зібралися сказати «ні» проти прийняття у другому читанні закону про мови. З чого починається людський рід? Звичайно ж, з мови. І сьогодні хочуть нам нав'язати іншу, нерідну, тільки на рідній землі українську мову. Сьогодні тут зібралися небайдужі, які попри ті всі рішення Верховної Ради скажуть свою позицію на підтримку звернення щойно зачитаним. Україні українську мову, Україні солов'їну мову, Україні франкову, тарасову мову. Ми, українці, повинні захистити свою рідну мову, переконаний голова районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Михайло Іваночко. Вони спробували відібрати в нас наше рідне, нашу мову. А ви знаєте, нація без мови – це не є нація. Мову вони хочуть відібрати ту, яку нам дарувала рідна мати. Вони хочуть відібрати в нас мову, від якої називається наша держава Україна. Чи ми, як будуть нас називати пізніше другі держави? Напевно, так, як в 17-20 століття. Малороси або УРСР. Як інакше будуть за нас говорити, коли ми не будемо мати своєї мови? І ті українофоби повинні отримати гідну відсіч. Гідну відсіч, яку повинні дати сьогодні українці. Новий мовний законопроект – це злочин проти українців, впевнені учасники. Надвірнянці вимагають припинити двомовний шантаж. Ми повинні наших дітей, наших внуків вчити на наших українських традиціях, на нашій українській вишиванці і, звичайно, ще на нашій українській мові. Текст звернення, який я зачитав перед проведенням сесії, міститься у вас. Хто за те, щоб прийняти дане звернення, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Шановні депутати Надвірнянської міської ради, хто
за дане звернення. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Ідучи дорогою дорослого життя, ми часто згадуємо своє дитинство, а фобії дитинства переслідують людину все життя, тому захист прав дитини становить стратегію держави. До Міжнародного дня захисту дітей у районі пройшло ряд заходів. Надвірна, як і вся Україна, 1 червня відзначила добре і радісне свято – День захисту дітей. Діти – наш найдорожчий скарб, наша радість і наше майбутнє. Саме тому святий обов'язок родини, школи, органів влади та громадськості – подбати про всебічний розвиток інтересів та здібностей української юні, забезпечити їй належний рівень виховання і дотримання прав дитинства. На Майдані Шевченка відбулося свято українського танцю, приурочено до Дня захисту дітей. У програму святкування увійшли також концерт та солодке частування. Як зазначила Богдана Ковалюк, Надвірнянська районна державна адміністрація насамперед працює у плані реалізації державної політики у сфері захисту прав дітей. Надвірнянська районна державна адміністрація насамперед працює у плані реалізації державної політики у сфері захисту прав дітей. Всі знають, що діти мають право на освіту, діти мають право на лікування, діти мають право на дозвілля і інші такі пункти і конвенції ООН, і інших державних законів, в яких йдеться про права дітей. В Надвірнянському районі, зокрема, стараємося працювати над різними, вірніше, з різними сферами, з різними категоріями дітей. Так, зокрема, особлива увага зараз прикута до дітей-інвалідів, яких у нас у районі 583 різних з різними діагнозами. Це діти, які потребують коштів, які потребують матеріальної підтримки, які потребують не лише одноразової уваги десь у День інвалідів, а кожного дня допомоги як їм, так і батькам. Тому ми стараємося робити невеликі, але конкретні кроки для цих дітей. Так, зокрема, за підтримки голови районної державної адміністрації Володимира Калічка, у нас нещодавно відбувся фестиваль творчості дітей з особливими потребами. Охопили 14 дітей творчих, 14 дітей-інвалідів творчих, дехто з них співає, дехто з них вишиває, в'яже, робить композиції з різних підручних матеріалів, пише вірші. Тобто дуже багато творчих дітей у нас таких, які у себе вдома, можливо, інколи думають, що вони забуті всіма. Стараємося таких дітей виставити, витягти, вірніше, на світ, щоб вони бачили світ, щоб люди бачили їх, що вони такі є, і щоб, як і називається фестиваль, ти не один, кожна дитинка з цих знала, що вона не одна. В цій же ж темі хочу зазначити, що, знову ж таки, за підтримки голови райдержадміністрації, також за підтримки районної ради, міської ради і інших структурних, чи інших структурних підрозділів РДА, просто добрих людей, так само за підтримки обласної державної адміністрації, плануємо протягом недовгого терміну відкрити у місті Надвірна реабілітаційний центр для дітей-інвалідів, для дітей з особливими потребами. Десь планується зробити таку річ у плані, образно кажучи, садочка для дітей-інвалідів, тому що батьки, такі батьки, які виховують таких дітей, їм важко вийти, важко поїхати, важко, власне, помагати тим дітям. Тому будемо пробувати до кінця року, можливо, на другий рік відкрити такий реабілітаційний центр. Державні гроші виділені в межах 167 тисяч гривень вже виділено на цей центр. Зараз ми працюємо над ремонтом приміщення і сподіваємося, що такий центр з Божою допомогою ми відкриємо в Надвірні. Маленькі глядачі з задоволенням дивилися урочистий концерт, підготовлений районним будинком культури. Якщо у повних сім'ях, де виховання дітей займається батько і мати, покладено на їхні плечі згідно Конституції України, згідно Божого закону і батьківської любові. Та, на жаль, у нашому районі є діти повні сироти, напівсироти, а що найгірше, є діти батьків, яких держава позбавила батьківських прав. А саме виховання тієї категорії дітей повністю покладено на державу. У нас також діти, які діти-сироти, діти позбавлені, влаштовані в дитячі будинки сімейного типу. Це в Косівський дитячий будинок, прийомні сім'ї. У нас в районі є 5 прийомних сімей, куди також влаштовані діти. А під опіку це до родичів, близьких, бабусі, дідуся, якщо батьки їхні померли, щоб
позбавлені батьківських прав. Тож ми займаємося ще усиновленням дітей, які влаштовані на повне державне забезпечення в будинок дитини. На нашій території, на території району є надвірнянський будинок дитини, куди влаштовуються діти тимчасово за заявою батьків. Якщо соціально неспроможні батьки, скажімо, є різні важке матеріальне становище, будь-які побутові умови складні, за заявою тимчасово до 3-річного віку. Із закладу також усиновлюються діти або влаштовуються в прийомні сім'ї. Цікаво, як саме діти сприймають це свято і своє місце в суспільстві. Так, це день народного танцю, приурочений Дню захисту дітей. Знаю, в мене, наприклад, батьки це свято дуже поважають. І через то там нам дарують всякі або книжки, або ще щось. І, ну. А ти як ставишся до цього свята? Я залюбки його святкую, бо призи всякі. І так, День захисту дітей. Так, це свято на честь Дня захисту дітей. Та, День захисту дітей. При вихованні дітей слід задуматись батькам, учителям, наставникам над тим, що виховання дуже відповідальна справа, адже те, що ми вкладаємо сьогодні в кожну дитину, буде визначати майбутнє нашої держави в цілому. Мрію, надіюсь, живу. Під такою назвою телерадіокомпанія «Надвірна» продовжує цикл сюжетів про дітей, котрі за станом здоров'я не можуть вести повноцінне життя. Гуляти з однолітками, ходити до школи, танцювати чи займатися спортом. Але попри обставини, ці неймовірні хлопчики та дівчатка, герої сюжетів нашого кореспондента Володимира Голінея, вражають оптимізмом, особистим талантом та великою любов'ю до життя. Проект присвячено Міжнародному дню захисту дітей. А наступна історія – про дівчинку, яка захоплюється українською традиційною вишивкою. Це Настя Грицюк із села Лоєва. Душа українського народу в його традиціях та звичаях, а їх колискою є село. Саме в мальовничих селах від батька до сина, від матері до доньки передавались звичаї, традиції та ремесла. Чи не найдавнішим із яких є вишивка? Вона є своєрідною мовою, розуміння якої в сучасному поколінні майже втрачено. Ще в минулому столітті по вишивці люди розрізняли, хто з якої місцевості походить, а по зовнішньому вигляду людини дізнавались про її сімейний стан, вік та масу цікавої інформації. Історія гуцульської та покутської вишивки коренями йде до стародавніх язичницьких часів. Вона досі зберегла риси, притаманні символам щетрипільської культури. Село Лоєва, в якому живе талановита школярка Анастасія Грицюк, розташоване на межі Покуття та Гуцульщини. І це, безперечно, залишило свій відбиток у традиційній культурі його жителів. Настя – учениця 9 класу, однак, незважаючи на свій юний вік, вона вправно володіє голкою та технікою, необхідною для створення справжніх витворів мистецтва. Я люблю вишивати. Мені дуже подобається. Я дуже хрестиком люблю вишивати. Вишиваю подушки, рушники, салфетки. Ну, тобто, оце все, що тут викладено, це все ти вишивала, так? А скажи, будь ласка, хто тебе навчив у цьому? Мене навчали вчителі, мама. Вчителі в школі, так? Так. А хто тобі особливо допомагає, чи... Підказує, що можна. Мама підказує, Богдана Михайлівна. Богдана Михайлівна – це вчителька української мови. А крім вишивки, чим ти ще любиш займатися? Так, більше вишиваю. В основному вишиваєш? Так. Ну, от ти зараз закінчуєш 9 клас. Кудись плануєш далі поступати? Що би ти хотіла? Куди піти вчитись? На бухгалтер. На бухгалтера. Тобто по вишивці, по народному мистецтві нічого такого. Так? А чому так? Ну, можливо, у тебе, бачу, дуже гарно виходить. Чому не хочеш на якесь таке народне мистецтво чогось? Не знаю. Ще не дуже вибрала ж так. Її наставниця чудово розуміє, наскільки важливо передати знання та любов наступним поколінням. Адже без цього українська культура позбудеться величезної ніші, яка завжди була невід'ємною частиною життя кожного українця. В особі Насті вчителька знайшла не просто ученицю, а людину, яка здатна виразити на полотні душу свого народу. Настя – дівчинка, якою я дуже задоволена, відколи з нею працюю із 5 класу. 4 роки вона є старостою нашого класу, вона користується авторитетом як
дітей, так і вчителів. Вона дуже старанна, виконавча у всьому. Її поважають діти, вони її слухають. Класному керівникові, і мені як класному керівникові, і іншим вчителям дуже легко з нею працювати, знаходимо з нею контакт. Вона дуже добре вчиться, старанна, виконує всі домашні завдання, доручення як вчителів, класного керівника і як старости класу. От, і просто ми дуже з нею задоволені і хочемо надалі з нею працювати, щоб вона залишалася в нашій 10-му і 11-му класі. І от як вчитель світової літератури, я побачила її творчі здібності, працювала з нею, і її робота була відправлена на конкурс, районний конкурс «Вічні образи у світовій літературі». І Настя стала переможцем цього конкурсу. І тільки от в п'ятницю ми отримали грамоту, так, переможця конкурсу, яку їй буде вручено в п'ятницю, 25 травня, на останньому дзвінку. І хоча сором'язлива дівчинка і не здогадується, та її робота побувала на першому в її житті конкурсі, де отримала свою нагороду. В школі, де навчається дівчинка, нам розповіли, що окрім таланту творити прекрасні вишивання речі, вона є надзвичайно сумлінною та старанною ученицею, яка володіє беззаперечним авторитетом як серед вчителів, так і серед учнів. Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела в нитки. Я проставляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки. Душею я до полотна пристану та настелю на ньому краєвид. Я іншою ніколи вже не стану під впливом промайнулих літ. Сьогодні своє професійне свято відзначають українські журналісти. Бути на сторожі свободи слова, стежити за дотриманням законності, допомагати людям та підтримувати демократичні процеси в країні. На представників цієї професії покладено чимало завдань. Виконувати свою роботу професійно та якісно, бути відповідальним перед громадою – це місія і районних акул пера. Про це у спеціальному інтерв'ю розповів голова районної державної адміністрації Володимир Калічко. Життя – то є рух. І от як буде цей іти рух в суспільстві, залежить суто від вас. Тому що ви являєтесь тим генератором, який все-таки збудражує кров, який все-таки дає можливість людям задуматись над тим, що, для чого він прийшов в це життя і яку він, який він слід залишить в цьому житті. Чесність, звичайно, тут також потрібна, і справедливість, тому що ну, не можна людину виховувати на чомусь нечесному, тому що ми виховуємо також і громадянина. Якщо час від часу людину починати обманювати або висвітлювати ті події якось зовсім по-іншому, вони скажуть, ну, яка влада, така преса, або навпаки, яка преса, така влада. А що б я побажав нашим журналістам, це перш за все, щоб ми змогли добитися, як влада і районна і рада, і державна адміністрація, щоб на слідчий рік ми змогли знайти можливість дати вам, щоб вас слухало все населення району, не тільки декілька населених пунктів, а щоб ми могли довести цю інформацію до всього населення району. Тому що зараз маємо пару населених пунктів, які перекривають ваше телебачення, і десь біля 1200 радіоточок, які радіомовлення. Тому я так думаю, що нам спільно треба працювати, щоб ми змогли охватити великий загал населення, і це буде, по суті діла, те пробучення, яке дасть можливість працювати. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей у суботу, 2 червня, у місті Надвірна відбувся і шаховий турнір. Щороку у перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей – прекрасне свято радості та одвічної надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними, прославляли свої родини і рідний край. Турнір, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, проводився 2 червня у клубі НГВУ «Надвірна Нафтогаз». Змагання відбулися за швейцарською системою. Контроль часу на обдумування – 15 хвилин кожному учаснику на всю партію.
партію. Переможцем турніру стала Світлана Фем'як, місто Івано-Франківськ. Високий рівень майстерності продемонстрували Назар Федоришин та Іван Стельмащук, які відповідно посіли друге і третє місце. Вихованці тренера Івана Яворського з Ланчина вже вкотре демонструють красиву гру та посідають призові місця. Четверте і п'яте місце у Андрія Пориваєва, село Миколичин, та Василя Гринюка, теж з Миколичина. Вже вкотре спонсором дитячого турніру виступила Люба Андріївна Стеценко, яка нагородила сильніших учасників цінними грошовими призами, окремо нагороджено наймолодших учасників Софію Капчук та Сергія Яворського та іншими заохочувальними призами решта учасників. Також було встановлено приз на найкращу партію. Такою виявилася партія Бенеш Гринюк. Всіх учасників почастували смачними гостинцями, солодощами та фруктами. І на завершення нашого випуску оголошення. У неділю 10 червня о 17 годині в районному будинку культури відбудеться вечір музики ретро «На крилах ностальгії». Запрошуються усі бажаючі. А на сьогодні це вся інформація. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам доброго вечора, гарного настрою та добра у вашій оселі. На все добре!